Людмила нещодавно приїхала у Солопківці навідати своїх батьків, які живуть біля місцевого ставка. Проте замість приємної домашньої атмосфери – нестерпний сморід на всю околицю. Дівчина розповідає, все почалося навесні, коли місцева влада приспустила став. Коли цей став, в принципі, був наповнений водою і почали там з іншої сторони скаржитися, що там комусь підтопило город, чи там сталося там таке в них… який там невідомо, чи це взагалі їхній город, чи це до Орана там долина. Голова селищної ради прийшов з хлопцями, з дільничим нашим і розкрили сточну трубу. Відкрили сточну трубу, яку після того вже ніхто не контролював. А далі спека зробила свою справу. Вода майже вся висохла, а риба, яка скупчилася біля греблі, здохла. І вже два тижні сморід від її решток дошкуляє усім. Кажуть, зверталися до сільського голови, проте досі нічого не зроблено. Ну, можна якісь міри прийняти, щоб задихнути ні в хаті, ні в кухні, ніде нема спокою. Я їсти не можу зварити, мені 70 літ. Ходимо до школи, мусимо будемо обходити далеко, другою стороною, бо того, що невозможно прийти. Дитині закриваємо носика постійно. В хаті не можна не відкрити ні вікна, нічого. Сільський голова, який тільки кілька днів, як повернувся з відпустки, не заперечує, що ставок доводилося приспускати. Проте переконаний, у всьому винна аномальна спека. Ці рибаки, які там колись за ним рибачили, закривали мішки, камінці і забивали трубу, щоб вода, більше була вода. Підтоплювало городи і підтоплювало саму греблю. Ніколи вода там не висихала, щоб, хіба як спускали рибу, став спускали тоді. А так ніколи вода ж не висихала. Це перший рік, що так висихало. І у бездіяльності, запевняє голова, його нема чого звинувачувати. Цю станцію я дзвонив. І що? Ну, ви зберете рибу і закопайте її. До мене я дзвонив, вони сьогодні я з ними був. Щоб чи якісь дали, допомогли з ним на час, щоб зібрати ті противогази. І зараз він дзвонює, щоб визбирати це треба. Це обов'язково. Ну, нас розумієте так, як рибачити, то є кому. А якщо їх все, то це проблеми мої. Ну нічого будемо, ми їх рішимо. В екологічній інспекції кажуть, схожих випадків у цьому сезоні дуже багато. Утім, такої ситуації можна було й уникнути. Синоптики ж бо попереджали, але ніхто на це не звертає уваги. Провести заходи по очищенню однозначно. Mm-hmm. Будемо надіятися, що підуть дощі, вона трошки вода розбавиться і ситуація трошки покращиться. Збільшиться об'єм води, концентрація цих всіх шкідливих речовин зменшиться. Mm-hmm. Десь трошки промиється, десь природні процеси спрацюють. Світлана Золота, Михайло Габрук з Ярмолинецького району для інформаційного випуску.